Ми зараз знаходимося на складах Caritas, де знаходиться гуманітарна допомога. Гуманітарна допомога, перш за все, з Польщі, але не тільки. Ми знаємо, розуміємо, що з цілої Європи з'їжджає до Польщі і транспортується тут до Львова. У Львові є розподіл. Якщо взяти Львів, перш за все, ми забезпечуємо всіх переселенців, які є по осередках наших Caritas, по осередках цілої архідіцезії нашої, по парафіях. Доставка продуктів йде через бусами, машинами невеликими, які тут ми розвозимо. Більшості решта транспорту відправляємо на схід України. Це є Запоріжжя, Одеса, Київ, Житомир, Ірпінь, де дуже важко довезти. В нас є коридор, відповідно, ми там дуже особливо кладемо увагу. Енергодар, ну такі дуже досить важкі місця. Зараз ми готуємо два тіри, маємо відправити на Дніпро, де дуже потребують, і звідти має достачати до Харкова. Є 18-й день боротьби, є 18-й день війни в Україні. Дуже багато допомоги отримуємо, великі зусилля, багато волонтерів працює над тим. Транспорти кожного дня приходять, йде перезавантаження тих транспортів, відповідні документи, і тоді відправляємо ці транспорти. Чого найбільше потребують ті, хто чекає вашої допомоги? Перш за все продукти. Перш за все продукти. Друге, що є, це медикаменти. Люди просять, власне, тих продуктів, щоб це було. Звичайно, привозять теж одяг, але одяг не так на сьогоднішній день. Це необхідна перша річ. Тут, на Львівщині, перша річ, якою ми забезпечуємо людей, це дах над головою, тепло в хаті і продукти. Але це є найголовніше. Чи є якісь благодійники, яким би ви хотіли в якийсь особливий спосіб подякувати, хто найбільше підтримує Caritas? Так, звичайно. Думаю, що тут не можна на сьогоднішній день сказати, що є конкретні, бо всі, дійсно, світ цілий згрупувався для того, щоб допомагати Україні. І це ми відчуваємо, це ми бачимо. Кожного дня приходять десятки тірів, не тільки до Caritas, а до інших організацій. Десятки, навіть сотні, вже можна сказати, кожного дня. Спрощена, дуже гарно спрощена система на кордоні. Працюють безподобно на кордоні митні служби, які пропускають ці тіри. Дослівно кілька годин, 4-5 годин машина приїжджає, і воно працює. Дякую, звичайно, всім, які допомагають, і необхідно, нам далі необхідно. Це початок. Кожного дня, ми знаємо, війська окупантів, російські війська займають міста, де люди не мають продуктів, не знають, звідки взяти. І напрацьовуються механізми, як там, в який спосіб, різний спосіб достачати ці продукти. Тобто ваша допомога не скерована виключно, наприклад, на якісь парафії, які наші римокатолицькі, там, а на всіх людей? Звичайно. Ми працюємо з Нацгвардією, які мають можливості приймати і доставчати теж далі. З адміністраціями працюємо. І, зрозуміло, мережево, Caritas мережево має дуже велику силу і зусилля в цілій Україні, і тому достачаємо. Це не є тільки пов'язано з римокатоликами чи з нашими парафіями, це пов'язано просто з людьми, які потребують. Як з логістикою? Чи є потреби в волонтерах, які будуть довозити до потреб до конкретних місць? Так, воно працює так. Тому що якщо приїжджає тір, а далі немає можливості, молоді люди, молоді хлопці, вони беруть буси, свої вантажівки. На сьогоднішній день було так, що навіть не треба було їм віддавати за соляро. Звичайно, це вже якось так, скажімо, закінчується той момент перших таких міцної активності. Тепер люди просять хоча б повернути кошти за соляро, але дають свої транспорти, є можливість перекидання. Воно працює. Тобто є Україна згрупована, щоб допомагати.